Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі про таке. Петиція про облаштування нового футбольного поля у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 12 набрала необхідну кількість голосів. Новий багатофункціональний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. 504 з необхідних 500 підписів набрала сьогодні електронна петиція про облаштування футбольного поля зі штучним покриттям у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12. Нині ж триває збір підписів під двома петиціями про будівництво нових спортивних майданчиків у Хмельницькому НВК номер 4 та ЗОШ номер 21. Що саме і чому хочуть облаштувати у цих навчальних закладах та які шанси на реалізацію цих планів у життя, дізнавалась Наталя Сідова. Електронну петицію про облаштування футбольного поля зі штучним покриттям у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 зареєстрував президент учнівського самоврядування цього закладу Олександр Катревич разом зі своїм батьком Богданом. У нас в школі давно вже є нарікання стосовно нашого поля, що там м'яч не так котиться, там не дуже зручно бігати, часто можна впасти, покалічитись, подертись і тому подібне. Тому я вирішив таку ініціативу запропонувати, щоб у нас зробили якісне футбольне поле. Його ніколи не реконструювали, не рівняли, тобто воно росте собі, якби йде своїм життям. Покрову немає трав'яного, і той покров трав'яний, який є, він надзвичайно поганий там. І ямки, і кочки ми вже підсипали, там робили, але він все одно. В школі навчається понад 1000 учнів, 35 класів. В зв'язку з тим, що змінюється навчальна програма, зокрема збільшиться кількість годин фізкультуру, є потреба створити якісний штучний майданчик на шкільному стадіоні, щоб в ньому займалися учні школи на уроках, а також жителі нашого мікрорайону. До кінця збору підписів під петицією про будівництво нового спортивного майданчика у початковій школі Хмельницького НВК номер 4 залишилось 17 днів. Станом на сьогодні вона зібрала 465 з необхідних 500 голосів. Початкова школа Хмельницького НВК номер 4 розташовується на території колишнього дитячого садочку. Тут немає ні спортивного майданчику, ні футбольного поля. Батьки ініціативні проявили так ініціативу щодо подання електронної петиції, щоб облагородити територію, хоча б спортивне як поле, для того, щоб діти могли займатися нормально уроками фізичного виховання на вулиці. У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 діти займаються на новому спортмайданчику з початку цього навчального року, каже директор закладу Сергій Коріньовський. У нас був майданчик з відсіву, була груда пилу. І пропозиції такі, щоб створити ініціативну групу батьків. От куди війшли і вчителі, і батьки, і громада, і міські депутати. Ми залучили, зробили збори, винесли це на сесію міської ради, сесія підтримала і були виділені кошти. Де саме облаштовувати новий спортивний майданчик, визначають за територіальним принципом, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Щоб всі майданчики не були скупчені в одному місці, щоб в кожному мікрорайоні було хоча б по одному майданчику. Якщо в мікрорайоні декілька освітніх закладів, то принаймні біля одного з них робиться майданчик. На наступний рік ми плануємо виділяти кошти на НВК-4. По НВК-4 ми плануємо повноцінний стадіон, якщо це вийде і буде можливим за наявності вільного фінансового ресурсу в місті. 21-ша школа теж є в пріоритеті, тому що це є школа з інклюзивним навчанням, якби, і ми би хотіли, щоб вони мали свій майданчик. 12-та школа, можливо, на другий рік, але я вам цього не гарантую, тому що біля них недалеко є НВК-9, яким вже зробили майданчик. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Новий багатофункціональний спортивний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. Про це повідомила виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієвська. За її словами, в середньому за рік у Хмельницькому оновлюють спортивні майданчики у трьох загальноосвітніх навчальних закладах. З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво
і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25 і школі – це 1 200 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик волейбол-баскетбол, і на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27 школа і 8 школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Це місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 498 000, і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 600 000. Далі анонс другої частини. Бригади територіальної оборони комплектуються на Хмельниччині. Учасники Динаміади 2018 сьогодні змагалися у настільному тенісі, легкоатлантичних забігах та стрільбі з пістолета Макарова. Бригада територіальної оборони комплектується на Хмельниччині. Про це сьогодні повідомив військовий комісар Хмельницького обласного комісаріату Сергій Присяжнюк. За його словами, бригади формуватимуться з військовозобов'язаних резерву. Бригада територіальної оборони буде розміщена в 6 на населених пунктах. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Староконстантинов, Шепетівка і Ярмолинці. Ну, як ви побачили, бригада прив'язана до тих населених пунктів, в яких є військові чи частини і в яких є полігони. Основна ціль бригади територіальної оборони – це ведення дій на території Хмельницької області. Бригада формується в основному із людей віком від 41 до 50 років. В своєму складі має більше 2 000 людей. Як повідомляє Сергій Присяжнюк, в області триває осінній призов. При плані 750 призовників на строкову службу наразі до війська відправлено 476, що становить 63%. За його словами, жоден призовник не буде направлений в зону проведення операції Об'єднаних сил. Ми в основному відправляли в Національну гвардію. Зараз будемо їх відправляти в Збройні сили України, а то також в Державну прикордонну службу. Велика частина призовників, які йде з Хмельницької області, будуть служити на теренах Хмельниччини. Хмельницька область план виконує, але взагалі є великі проблеми по поводу призову на строкову військову службу. На даний момент в нас знаходиться у розшуку 2300 призовників, якими займається і Національна поліція, їх розшуком прокуратура. Стосовно служби за контрактом, за планом на Хмельниччині має бути набрано 1408 призовників, у тому числі і офіцерів. На даному етапі ми вже призвали 1285 чоловік, що складає 91%. 12 жовтня ми здійснюємо призов офіцерів, які закінчили військову кафедру. Цих офіцерів ми призиваємо за призовом. Також звертаю увагу, що вони не будуть служити в бойових частинах, будуть служити виключно в частинах бойового забезпечення. За словами обласного військового комісара, Хмельниччина стане другим регіоном в Україні, де замість військоматів з'являться територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Нову структуру формуватимуть до кінця 2019 року. Комплексні змагання серед працівників правоохоронних органів та рятувальних служб «Динаміада-2018» тривають у Хмельницькому. Сьогодні учасники грали у настільний теніс, стріляли з табельної зброї та мали легкоатлантичні забіги. Подробиці змагань дізнаємося від нашої кореспондентки. Динаміада – комплексні змагання, в програмі яких 10 видів спорту, сьогодні продовжилося. Учасники мали змагання з 3 видів спорту. Легкоатлетичні забіги на середній довгій дистанції – обов'язкова складова змагань правоохоронців та рятувальників, каже заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Особовий склад правоохоронних органів та рятувальних служб
позитивно сприймає нашу обласну динаміаду. Це дійсно можна перевірити стан своєї фізичної готовності, стан своєї функціональної підготовки, тому що фізична загартованість значно впливає на якість виконання, в тому числі і оперативних завдань особового складу. Програма змагань «Динаміць» від початку їх проведення майже без змін, каже Геннадій Домбровський. У нас є, скажімо так, такий костяк видів спорту, які ми кожен рік включаємо в обов'язковому порядку в обласну динаміаду. Але за побажанням представників різних правоохоронних органів ми можемо додати чи щось забирати. І, скажімо так, процес такий творчий у нас в цьому плані. Після першого виду змагань міні-футболу у динаміаді 2018 лідирує команда Національної поліції в області, яка чи не кожного року змагається за це лідерство із командою Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У настільному тенісі очки своїм командам здобували працівники 5 силових відомств, представники яких виконують службові завдання на сході країни та просять не показувати їхніх облич і не називати прізвищ. Із таким учасником зараз змагається рятувальник Іван Волошин і програє супернику, кандидат у майстер спорту з настільного тенісу 3 з 5 партій. Хоча, каже, змалку займався настільним тенісом у спортивній школі. Він сильний, да. Дуже сильний, він тренується. Я так і знав, чесно, що він може мене перемогти, через те, що я знаю, його вже не перший раз зустрічав з собою. Ми грали не раз. Що, я вам скажу, що він дуже хороші показники показує. Змагаються учасники, каже секретар змагань з настільного тенісу Сергій Франков, за прогресивною і випробуваною системою. Система змагань колова. Команда складається з 2 гравців. Перша ракетка, друга ракетка. Зустрічається спочатку перші ракетки, потім другі ракетки. Якщо рахунок 1-1, відбувається парна гра. У змаганнях зі стрільби учасники виконують вправу ПМ-3. Це 30 пострілів з пістолета Макарова в нерухому мішень з відстані 25 метрів за 30 хвилин. Офіцер прикордонної академії, учасник Ігор Нескорених Віктор Шинкарук каже, спортивна стрільба з табельної зброї – різниця від військової. Це спокійно, врівноважно, треба заспокоїтись і дуже-дуже тонко підходити до цієї справи. І тому, на відміну від інших видів спорту, це досить таки ювелірна робота. Україна перебуває в стані війни, стрільба є основним видом підготовки, професійної підготовки військовослужбовця. Змагання тривали увесь день, і їхні результати судді враховуватимуть після завершення динаміади. Остаточні підсумки будуть підбиті у грудні, тому що на учасників ще чекають 2 змагальні дні, а це 6 видів спорту. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.